Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Зараз будемо говорити про Бахмут. Допоможе нам у цьому Андрій Цибульський, сержант 5-ї окремої штурмової бригади. Андрію, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня. Яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку, власне, де ви зараз і перебуваєте? Ситуація складна, важка, але на даний етап зона відповідальності нашої бригади контрольована. Ворог постійно пробує штурмувати, постійно артилерійські дуелі, бої, і, на жаль, у них дотепер значна перевага в артилерії. Я не знаю, чи я можу це говорити. Якщо не помиляюся, ви працюєте з БПЛА, ви постійно все бачите, чи за останні дні збільшилось накопичення зброї та особового складу росіян біля Бахмута? Я не можу сказати, мабуть, що прямо за останні дні щось суттєво змінилося. Ситуація на нашому напрямку, вона стабільно насичена постійними штурмами противника, і кількість його артилерії, авіації, техніки, вона постійно досить значна на цьому напрямку. Особливо там останні тижні, незважаючи на погодні умови, які, на щастя, на нашу сторону в певній мірі, хоча все одно болото грає в певній мірі і проти нас, але от дощі, болото дещо ускладнюють пересування противника. Зараз так, сьогодні перший день весни маємо, чи потеплішало в Бахмуті, тому що спілкуючись з іншими бійцями з цього напрямку, вони розповідали, що холод насправді дуже дошкуляється, і обмороження, і інші травми, які зазнають наші герої біля Бахмута. Ну, холод, та це, мабуть, одне з найскладніших випробувань для організму. Зараз так, відчутно потеплішало, принаймні в день. Ночі дотепер залишаються холодними, і тепер, мабуть, основна складність, крім постійного холоду, додавалася ще ось ця волога, сирість, і це постійно промокші ноги, і, ну, відповідно, так само захворювання, холод. Читаючи передовиці наших видань, це і інтернет-видання, і преса, ти натрапляєш на заголовки на кшталт: росіяни зараз кинули на Бахмут найбільш підготовлені штурмові загони. Чи відповідає це дійсності, чи насправді ким воювали, тим і воюють росіяни зараз? Ну, насправді, наш підрозділ з літа на цьому напрямку, тому, мабуть, доводилося стикатися зі всім, хто міг бути. Конкретно відповідаючи на ваше запитання, зараз появилося більше регулярних саме підрозділів. Тобто не тільки Вагнер, а додавались десантно-штурмові різні там полки, дивізії, і в них стратегія все ж дещо інша. А яка саме? Вони все ж в першу чергу, на думку, роблять ставку більше на артилерію. Піхотні штурми так само є, але все ж в першу чергу це концентрація артилерійського вогню. Оскільки той же Вагнер, в них стратегія, звісно, з прикриттям артилерії, але це в першу чергу великі по чисельності там штурмові групи. Міноборони заявили, що до Бахмута буде їхати підтримка, підкріплення. Це Ганна Маляр сказала. Чи є вже ця підтримка, чи ще очікуєте на неї? Мабуть, я не готовий відповісти на це запитання, оскільки я володію інформацією, там, умовно, в досить обмеженій зоні відповідальності, в якій ми діємо. І щось говорити за глобальніші речі, там, навіть про
глобально про оборону Бахмута. Ну, це вже, мабуть, ці питання треба ставити комусь з вищих чинів армії. Гаразд. Також, можливо, теж не буде відповідь, тим не менше, шкода не поставити питання, чи після приїзду генерала Сирського, генерал-полковника, чи якось змінилося оборона Бахмута? Я читав про його приїзд, бачив це новину. В нас конкретно оборона, де наша штурмова бригада тримає відрізок фронту, в нас якихось там суттєвих змін станом на зараз, мабуть, немає. Тобто, якщо якісь там переговори відбувалися, то ну, я про це не в курсі, там, про зміну стратегії, тактики і так далі. Тобто, є зараз задача в нас втримати свою ділянку. Все, що можливо, ми робимо в межах наших сил, ресурсів і засобів. І поки що нам вдається це робити. Скільки штурмів приблизно от за добу конкретно на вашій ділянці відбувається, від яких ви відбиваєтесь? Насправді дещо по-різному, оскільки це може бути як і кілька штурмів, так може бути після, звісно, невдалих їхніх штурмів противника, вони можуть день-два не вести якихось активних наступальних дій. Ну, тобто, все відбувається уже чисто артилерійські обстріли наших позицій. І тому тут якось конкретно сказати про цифри важко. Тобто, воно по-різному і воно буває там буквально на сусідніх підрозділах, типу, йдуть активніші дії, в нас менш активно, буквально в той же день чи на наступний день противник пробує вже атакувати в іншій точці. Тобто вони теж щупають, пробують нашу оборону і пробують знайти слабкі місця, щоб продавити. Андрію, чи це залежить від того, наскільки вони понесли втрати у живій силі? Не завжди, я впевнений, що так буває, оскільки з приводу кількості особового складу противника, який тут сконцентрований, вони собі спокійно можуть дозволити після розбиття одної, другої, ну, її покинути групи вперед. Я думаю, можливо, це більше може бути пов'язано з тим, де в них є чи немає якогось певного успіху. Ага. Тобто, якщо вони десь пробують продавити і мають хоча б якийсь частковий успіх, тоді, звісно, вони туди кидають резерви. На сам кінець, я так розумію, що обстріли відбуваються постійно, тим не менше, якщо не помиляюсь, на минулому тижні вагнерівці скаржились на те, що їм не дають боєкомплекту, їм не дають набоїв, їм не мають вони чим стріляти. Чи загалом снарядний голод, в принципі, на ділянці, він час від часу простежується, чи немає такого? Я б не замічав, щоб в них припинялися обстріли з їхнього боку. Вони, навпаки, в останніх кілька тижнів, можливо, стали більш активними навіть, більш концентровано, вони просто квадратами накривають всі околиці, все місто, тому навіть якщо в когось із них там у Вагнера чи ще в якихось є проблеми, то воно не замічається на полі бою, як так. Андрій, дуже дякую вам за розмову, я дуже дякую за те, що ви бороните нашу землю, бережіть себе, бережіть побратимів, дякую. Дякую вам, гарного дня. Про Бахмут, про його оборону говорили з Андрієм Цибульським, сержантом 5-ї окремої штурмової бригади. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки. Побачимось.